17-ту персональну виставку заслуженого художника України Івана Фізера відкрили у Черкаському обласному художньому музеї. Захід приурочили до ювілею майстра. 17 червня митцю виповнилося 65 років. Хто вітав Івана Фізера та що адресував глядачам сам ювіляр? Дивіться далі. Ювілейна виставка презентує 120 робіт. Це частина доробку Івана Фізера, виконана протягом останніх 5 років. 90% творів експонуються вперше. Осторонь тих всіх подій, які діються в Україні, я думаю, що жодний митець не може стояти, знаєте, так байдуже. І тому останні 5 років, хочеш не хочеш, а воно на серце, на душу йде і на думку. Тому що постійна думка, постійні роздуми про ті негаразди. Назву виставці дав епічний і монументальний поліптих «Молитва за Україну». Роботи об'єднують спогади дитинства, теми рідної землі та долі України. Улюблених робіт митець не виокремлює. Той критик, який тут в душі в тебе, його обманути не можна. І тому ти дивишся, треба було зробити так або інакше, трошки в іншому аспекті, і починаєш вже новий задум. І з надією, що ось цей твір вже буде довершений. І так художник іде, як людина до обрію. До обрію йдеш, а він віддаляється, а ти його хочеш настигнути, а він від тебе віддаляється. Авторську манеру, фізерські самобутні риси і стиль помічають відвідувачі. Вони незвичні, вони не похожі ні на кого. Знаєте, як кажуть, от рука майстра. От тут видно, що це робота Фізера. Хто знайомий з його творчістю, то зразу може побачити, що це його робота. Він, зберігаючи свою манеру, свій стиль, скільки нових відкриттів я для себе сьогодні зробила. Особливо він мені симпатичний в кераміці, в графіці. Ну, чудові роботи такі. Експресивні, колористика в нього витримана. Це просто талант вищого рівня і взагалі у мене нема слів. Це просто неймовірно. Окрім картин, експозицію представили графічні аркуші, скульптурні портрети та композиції, виконані у різних матеріалах і техніках. Наталія Кулик, Максим Шевченко. Новини.